Подивіться, що вони роблять. Вони збираються підняти податки. Вони наступного тижня збираються голосувати закон 5600 про підвищення податків. Людина інвестувала 3 копійки в квартиру на фундаменті, щоб заробити, продати квартиру і купити. Сьогодні платить 5%. Вони збираються встановити 20% податок для цих людей. Самі в офшорах ховають гроші, не платять податків. А для молодих сімей, які інвестували в житло на фундаменті, 20% податок. Бабуся в селі, яка капустину, цибулину зібрала, стоїть отам при дорозі з відрами, торгують, да? Сьогодні вони податки не платять, тому що в них копійчані пенсії. Вони, ця влада, збирається для тієї бабусі-дідуся ввести 20% податку із городини, яку вони продають, і своїх 50 соток. Фермер, у якого 2 гектари землі, який раком стоїть, обробляє ту землю. Вони вводять для фермера, ця влада, податкові терористи, вони вводять мінімальне податкове зобов'язання, не питають, скільки той фермер заробив на своїй ділянці. 5000 гривень у рік заплати податку. Більше того, ці зелені терористи, ці нові більшовики, вони хочуть прийняти закон, щоб до кожного з вас приходити додому, рахувати, що у вас є, телевізор є, стиральна машинка є, посудомойка є, утюг є. Потім беруть, считають, скільки по їхніх базах ви заробили, і кажуть, що у ваші доходи не дозволяють вам купити телевізор. І нараховують вам 20% податку. От який закон вони збираються прийняти. У 30-х роках красні комісари ходили шомполами, землю щупали, де селянин, який рятував свою сім'ю, дітей від голоду, де закопали мішок зерна. І коли знаходили оці більшовики, красні, червонопузі, знаходили мішок зерна, розстрілювали всю сім'ю, забирали зерно і прирікали до голоду мільйони людей в Україні, в селах загинули. От сьогодні фактично реінкарнація цих красних комісарів, які збираються проти кожного української людини влаштувати податковий терор. Хто в цій студії? От я заповнював заповнюю декларацію, електронну декларацію заповнюю. У мене спеціально людина сидить, якій я плачу гроші, щоб вони все це вели. Тому що зробиш помилку – тюрма. Покажіть мені, хто в цій країні з людей заповнював податкові декларації за 30 років незалежності. Більшість не заповнювала. Як людина в селі чи робітник у місті може заповнити без бухгалтера податкову декларацію? Де йому взяти бухгалтера? Це вас, вони хочуть прийняти закон, щоб кожен з вас заповнював податкову декларацію. За помилки в податковій декларації – штрафи, тюрма і податковий терор. До кожного в хату перевіряти, що у вас є і скільки ви не доплатили податків. Цих податкових терористів треба зупинити. Хай свої офшори полізуть, хай свої кишені залізуть, хай податки своїх офшорів заплатять. А потім будуть лізти до українців. Я попереджу. Якщо вони приймуть цей закон, це буде справжній, як в 30-х роках, терор червоних, от зараз терор податковий зелених проти всіх українців.